Доброго ранку, шановні колеги. Ми починаємо дистанційне засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Перше питання. Оперативна інформація щодо стану захворюваності на гостру респіраторну хворобу COVID-19 у місті Одесі та заходи з недопущення її поширення. Прошу доповісти Олена Олександрівна Якименко, директор департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради. Добрий ранок, дякую. Шановний Павло Володимирович, ситуація по місту Одесі. В місті зареєстровано 34 067 випадків коронавірусної хвороби. Відсоток одужання в місті на сьогодні складає 76%. Всього літальних випадків за період епідемії по області 1140 випадків. Дуже дякую, Олена Олександрівна. Я так розумію, що є добра динаміка по тим пацієнтам, які вже одужують. Чи є запитання до доповідача? Тут з нами знаходиться заступник міського голови Світлана Миколаївна Бедрега та Дмитро Олександрович Жеман. Дуже дякую усім, хто знаходиться дистанційно. Якщо немає з цього приводу запитань, переходимо до другого питання. Інформація щодо організації та проведення учбового процесу у закладах дошкільної та загальної середньої освіти на території міста Одеса під час дії додаткових карантинних заходів у період з 8 по 25 січня 2021 року. Доповідає Олена Валеріївна Буйнович, директор департаменту освіти та науки. Будь ласка. Доброго ранку, шановний Павло Володимирович, шановні присутні. Відповідно до постанови від 9 грудня 2020 року, починаючи з сьогоднішнього дня, майже всі заклади загальної середньої освіти працюють в дистанційному режимі. Виключення складає тільки два заклади, 75-та школа та 310-та РВК, які відносяться до спеціальних закладів освіти. Навчальний процес організовано таким же чином, як і до канікул, це вже відпрацьовано, і сьогодні ми розпочали моніторинг якості надання освітніх послуг у дистанційному режимі. Всі заяви батьків, звернення, які надходять до департаменту освіти або у соціальних мережах, нам оперативно відпрацьовуються. Дуже дякую, Олена Валеріївна. Зрозуміло. Хочу зазначити, що дуже добре ви попрацювали для того, щоб організувати роботу онлайн, але треба приділяти, мені здається, більше уваги для того, щоб більше і більше кількість і батьків, і дітей вже приєднувалося до системи онлайн освіти, і цю роботу треба посилювати та удосконалювати увесь час. Дуже дякую. Які є ще запитання? Немає. Тоді переходимо до третього питання. Інформація щодо дотримання громадського порядку у місті під час проведення різдвяних свят. Доповідає заступник директора департаменту муніципальної безпеки Юрій Олександрович Савченко, будь ласка. Добрий ранок. За період святкових та вихідних днів з 7 січня по 10 січня на території міста резонансних подій не зареєстровано. Було 127 повідомлень про злочини, в тому числі два пограбування, одне з яких розкрите, та одне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Добре. Раз у нас є технічна зупинка, тут знаходиться з нами Дмитро Олександрович. Цього тижня можливий сніг. До снігу, до зниження температурного режиму наше КП повністю готове. На даний момент і по спецтехніці, і по кількості лічного составу, тобто всі розбиті на всі розбиті на дежурство, создан чіткий графік, і вже з сьогоднішнього дня цілодобово это работает центральная диспетчерская, и если
выпадет снег, либо какие-то существенные это погіршення это погодних условий, то мы к этому полностью готовы. Чи є питання з цього приводу? Питань немає. Також хочу від ім'я Одеського міського голови подякувати за організацію та підготовку до проведення різдвяних свят. Департамент міського господарства, комунальне підприємство «Міськ Світло», «Міськ Зелентрест», КП ЖКС, районні адміністрації, департаменти культури, спорту, міжнародних відносин, департамент муніципальної безпеки, а також особливо керівників та співробітників опорних лікарень та департамент охорони здоров'я. Також прошу всі департаменти проводити ще більш активну роботу, вживати заходи з недопущення поширення захворюваності на ковід, особливо зараз в період введеного локдауну. Чи є ще якісь запитання, пропозиції? Шановні колеги, пропозицій, зауважень немає. Ми тоді завершуємо нашу нараду. Бажаю усім доброго здоров'я та плідної праці. Дякую.